Трейдер з вінрейтом 80% може зливати депозит щомісяця. Це не жарт, це математика. І здавалося, на перший погляд, що він робить все правильно, бере тільки чисті сетапи, закриває угоди в плюс, статистика дуже красива, а депозит тане. Якщо ти не ведеш щоденник і не рахуєш РР, ти просто не побачиш, де витікають гроші. Зараз покажу на цифрах, в чому саме проблема. Вінрейт став головною метою успіху в трейдерському середовищі. Люди хваляться, у мене 70%, у мене 90%. Скріншоти в Інстаграм, там тільки зелені угоди. Ну і, звісно, логіка тут є. Більше плюсів, значить краще торгуєш. Починаєш закривати угоди при першому русі в плюс, або взагалі не береш угоду, бо щось пішло не так, відчуття не те. Хоча зранку аналіз робив правильно і відчуття були правильні. Бо не хочеш псувати статистику, в тебе вінрейт гарний. І здається, все правильно. Але щось іде не так. Депозит не росте. Ось де конкретно відбувається злом. Трейдер бачить 0,5R, думає, є плюс, все, закриваю. Бо страх більше тебе, і ти боїшся втратити, що вже є на зараз. Потім дивишся, як ринок йде іще на плюс 4R, вже, на жаль, без тебе. Наступну угоду вже не береш, бо боїшся, що правильно знову вийти зарано, або навпаки тримаєш збиткову угоду довше, ніж треба. Бо не можеш бути мінус. Вінрейт же ж 80% в тебе. Вінрейт красивий, да? Депозит не росте, місяць закінчується і незрозуміло, що пішло не так. Є два показники, які вирішують все. Перший – це вінрейт. Скільки угод ти закриваєш в плюс. Другий – це РР. Скільки ти заробляєш на кожному плюсі відносно до того, скільки втрачаєш на мінусі. Більшість знає про вінрейт. Про РР, наприклад, чули, але його ніхто не рахує. І ось де проблема. Бо якщо твій середній плюс – це 0,5R, а середній мінус 1R, то навіть при 80% вінрейту ти просто тонеш. Твій депозит він не витягує. Математика не обманює. Немає значення, як красиво виглядає статистика вінрейту. Важливо, що залишається на рахунку в кінці місяця. Давай просто на цифрах. Беремо двох трейдерів. У кожного по 10 угод. Трейдер А з вінрейтом 70%. Середній прибуток у нього буде 0,5 RR. 7 плюсів по 0,5R це приблизно це 3,5 R. Два мінуси по 1 R і один мінус 2 R. Ітого мінус 4. В підсумку за місяць збиток мінус 0,5 R виходить. Трейдер Б з вінрейтом набагато менше 50%. Середній RR 3. 5 плюсів по 3R це 15R, і 5 мінусів, це для простоти, для просчоту, 5 мінусів по 1R це мінус 5R. Підсумку 10% R за місяць. Один і той самий ринок. Різниця в 10 разів, друзі. Трейдер А виграє 7 угод до 10, трейдер Б виграє 5 угод до 10, але заробляє в 5 разів більше. Це не теорія, це реальний ринок. Я за останній місяць відпрацював 23 пої. Вінрейт був близько 45%, а результат $5000. Це математика, просто математика. До речі, в наступному відео буде цікавий звіт за березень. Не пропусти. Я теж через це пройшов. На початку для мене вінрейт був як оцінка в школі, наприклад. Висока – молодець, низька – щось не так робиш. І це неприємне відчуття. І після такого починаєш робити якісь дурниці.
або намагаєшся догнати, входиш поза планом, або наступну угоду тримаєш довше, ніж треба, бо хочеш взяти ще те, що не добрав. І все це дуже сильно ламає систему. Коли я перестав думати про вінрейт і почав думати тільки про РР та математичне очікування, ось тоді щось змінилось. Парадоксально, але погодився програвати частіше і почав заробляти, друзі, більше. Тому, якщо твій вінрейт красивий, але депозит не росте, зупинись і подивись на РР. Вінрейт – це не математика. Це просто одна з цифр у твоїй статистиці. Мета – позитивне математичне очікування на дистанції. 50% вінрейт з нормальним РР – це вже прибуткова система. Перестань рахувати перемоги, почни рахувати гроші. Це, до речі, моя статистика за цей, друзі, рік. Якщо було корисно, підписуйся. Кожного тижня будуть виходити нові відео. Напиши в коментарях, який у тебе зараз вінрейт, і чи рахуєш ти РР взагалі, та й чи ведеш щоденник. І якщо хочеш бачити, як це виглядає в реальній торгівлі, я щоранку розбираю ринок в закритому Discord. Якщо хочеш туди потрапити, посилання в описі. Успіху!